Остап, розповідай, що ти очікував, що ти отримав від курсу? Ну, очікував знайти собі роботу нову. Вже знайшов? Ні, в пошуку. А резюме вже зробив? Так, так. Резюме є, шукаю поки активно. Ну, навчився чогось знову, хотів нова сфера для мене, так. Так, в мене був перший спорт, а тут IT, так, тому щось нове для мене таке. Угу. Ти з Олесею активно співпрацюєш? Ну, так, можна сказати, що активно. Вже був на співбесіді якісь? Ні, ще не був, але кидав своє резюме, але ще не був. Угу. Добре, будемо над цим питанням працювати далі. Розкажи про свої переживання під час навчання. Ну, переживання були, так, це щось нове для мене, то спочатку було, ну, навіть не спочатку, а може протягом всього курсу було тяжко, бо, ну, нове, і треба було максимально напрягтися, щоб вивчити. І от сьогодні захист трохи перехвилювався. Це фантастичні, всі хвилювалися. Це нормально, все одно результати тестування. Як само тестування тобі заходить? Як тобі подобається тестувати? Та цікаво. Цікаво. Хто ти в нас за освітою? Який спеціаліст? Мікро-наносистемні технології. Я ще навчаюся, але я ще навчаюся. Але ти вже хочеш працювати. Ну, а що сидіти? Клас, клас. Добре. Дуже цікаво. Ну, і рекомендую всім. Думаю, що наступні курси, то троє моїх одногрупників мають бути. Дуже тобі дякую. Але вони ще думають над тим. Вони але... також студенти? Так, третій курс закінчує. Ну, от, дуже третій. Швидко, слухай, ви такі швидкі працювати. Ну, це дуже класно. Почати з третього курсу, то вже до закінчення університету можна багато чого зробити. Вчитися з дому в онлайні. Класно. Треба вчитися зараз. 21 століття, все онлайн, то треба до того привикати. Виходити з зони комфорту. Вийшов, значить, так? Так. Добре, Остап, дуже дякуємо за відгук, за рекомендації.